Буває в неволі, іноді складаю своє стародавнє. Шукаю, шукаю, щоб чим похвалитись, що я таки жив, що я таки Бога колись то хвалив. Шукаю, шукаю, Господи, б хотілося згадати хоч що-небудь. Та оце наткнусь на таке погане, що так і заснув, Богу намолившись. От мені приснилось, ніби край могили пасує ягня. А я ще малий, дивлюся, могила ніби розвернулась, а з неї виходить неначе косак. Уже сивоусий собі не борак, та йде до мене. Я собі звернулась щеням в підтином, звичайно, мала та й перелякалось. От мене бере, неначе на руки, та несе в могилу, а чорна могила ще гірше розкрилась. Дивлюся, в могилі усе косаки, який безголовий, який без руки, який по коліна неначе отятий, лежать собі хлопці, мов у теплій хаті. Дивися, дитино, оце козаки, ніби мені каже, на всій Україні високі могили. Усі ті могили, усі отакі, начинені нашим благородним трупом, начинені духом. Оце воля спить, лягла вона славно, лягла вона вкупі з нами, козаками. Бачиш, як лежить, неначе сповита. Тут пана немає, усі ми однако на волі жили, усі ми однако за волю лягли, усі ми і встанемо. Та Бог його знає, коли то ти буде, дивися ж, дитина, та добре дивися. А я розкажу, за що Україна наша стала гинуть, за що я між ними в могилі лежу. Ти ж людям розкажеш, як виростеш.